14 липня у Смілі відбувся конкурс на посади керівників закладів культури міста. За результатами попередньої роботи конкурсної комісії до участі допущено було 10 кандидатів, котрі подали свої заявки, висловивши бажання очолити роботу того чи іншого закладу культури. Було загалом 11 заявок, одна відхилена, 10 допущено. Після першого засідання виник ряд питань, які було розглянуто на вчорашньому засіданні конкурсної комісії. Оскільки першим засіданням було допущено Швед Ірину Юрівну до презентації, більшістю голосів проголосували за. Вчора це рішення не було відхилене, тому на сьогодні Ірина Юрівна допущена до конкурсу, до другого засідання. Рішенням комісії голосування в нас відкрите сьогодні. Голосуємо там, де є один кандидат, голосуємо відразу. Там, де більше кандидатів, голосуємо вже після розглянення всіх презентацій. Почерговість виступів кандидатів визначили шляхом жеребкування. Претенденти на керівні посади розповіли, які обрали життєві кредо, як у подальшому збираються поєднувати невід'ємні творчу та економічну складові роботи закладу. Звітуючи про роботу попередні роки, згадали про участь у різного роду конкурсах, у тому числі і онлайн, грантах та програмах, а також міжнародних, всеукраїнських, регіональних та загальноміських проєктах, де отриманими результатами сміляни можуть пишатися. Усі претенденти зауважили про складнощі у роботі в умовах карантинних обмежень. Проте згадали і про нові поштовхи та можливості, а також проєкти, що стартували цього року. Окремо кандидати на керівні посади зупинилися на планах, які готові реалізувати у найближчі 5 років на посаді директора. Слід зауважити, що на всі заклади культури претендували по одній особі. Лише за посаду директора міського будинку культури розгорілися найпалкіші дебати, адже тут було 3 претенденти. Я за сталий, стабільний, креативний і творчий колектив міського будинку культури. Друге. Звісно, для цього необхідна швидка модернізація будинку культури, капітальний ремонт та грантова підтримка, вивчення та використання кращих практик в цьому напрямку. Ну і, звісно, залучення спеціалістів. Я за широку і тісну співпрацю з іншими підрозділами відділу культури міста, що дасть можливість значно розширити спектр послуг, що може надати в плані культурного дозвілля громаді наш заклад. Реконструкція глядацької зали, заміна одягу сцени, придбання музичних інструментів, пошиття сценичних костюмів для творчих колективів, проведення реконструкції фоє з облаштуванням гардеробу та арт-кафе. Вже хочеться, знаєте, якоїсь цивілізації, щоб наші люди змогли теж прийти в будинок культури, роздягнутися і почувствувати себе в культурному закладі. Розробити проєкти на капітальний ремонт опалення будинку культури, тому що якщо буде холодно, то гардероб не знадобиться. Розробити проєкти на капітальний ремонт електричних мереж будинку культури. Вони 62-го року і тут по всім мережам просто жах. Тому почали ми з того, що зробимо пожежні всі комунікації будуть замінено, пожежні насоси, гідранти для безпеки. І потім будемо поступово робити ремонти ті, які до, скажімо так, от, якщо поштукатурити стіну, тоді вже її довбати не можна. Тобто тут треба підготовчі роботи всі, а тут якраз ці проекти якраз їх передбачив. Продовжити роботу у напрямку запрошення професійних колективів та окремих виконавців України. Кожен з кандидатів намагався навести переконливі аргументи і запевнити членів конкурсної комісії, що саме він має очолити роботу того чи іншого закладу культури у наступні 5 років і забезпечити його розвиток. Так, кожен з кандидатів збирав рекомендаційні листи на свою підтримку. Анатолій Шолешко продемонстрував їх у вигляді відеозвернень. Я за те, щоб кожен займав своє місце, тому що якщо людина працює на своєму місці, якщо вона професіонал, то це тільки додає бонусів і плюсів. Я за Анатолія Шулешко. Хочемо виказати слова підтримки Шулешку Анатолію Івановичу. Ми насправді працювали з ним неодноразово і хочемо сказати, що це людина справи, це людина на своєму місці.
Нам дуже приємно мати справу з професіоналами. Ми багато гастролюємо, коли зустрічаються люди, які люблять свою справу, з якими легко, невимушено працюється, то завжди концерт проходить на ура. Хочу сказати слова подяки і слова підтримки. Шулешко Анатолій Іванович, директор будинку культури міста Сміла, де я колись виступав і співав «Афіни Київ», точніше «Афіни Сміла Істанбул». Анатолій Іванович – хороший дуже чоловік, хороший організатор, професіонал своєї справи, Смілянський будинок культури і культура взагалі на хорошому рівні у місті Сміла. Тому Анатолій Іванович, вперед, з Богом і до перемог! Шляхом відкритого публічного голосування конкурсна комісія більшістю голосів перевагу віддала Ірині Швед. Такий результат обурив присутніх у залі людей. Ви жодного питання не задавали жодному конкурсанту. У вас що, немає запитань до людей, які пропрацювали? Як ви взагалі прийшли на конкурс і хочете визначити, щоб розвивати цей? Гарно прочитати можна одним. А те, що рано зроблено і реальні справи, і дійсно, коли, от мені дуже дивно, коли за першого кандидата на жодна людина не проголосила. Вона, в неї найкраща була презентація, від душі, видно, що в людини очі горіли, як вона це розповідала. І жоден конкурсант чи кандидат конкурсної комісії не проголосував за. Ну як це так може бути? Ну, на жаль. Комісія цього дня роботу завершила і переможців конкурсу визначила. Так, роботу Смілянської централізованої бібліотечної системи продовжить очолювати Ірина Огус. Директором будинку культури імені Тараса Шевченка і надалі працюватиме Світлана Виговська. Смілянським парком культури відпочинку і надалі опікуватиметься Вікторія Хандусь, а роботу краєзнавчого музею Сміли куруватиме Надія Віленко. Клуб у мікрорайоні Гречківка очолюватиме, як і раніше, Людмила Хавринок. Єдиний заклад, де змінився керівник, це міський будинок культури. Його директором буде Ірина Швед, котра до цього часу очолювала клуб у Малій Яблунівці. Протокол комісія підготує і оприлюднить на сайті Смілянської міської ради у триденний термін. А вже до 1 серпня міська влада має підписати контракти на найближчі 5 років з переможцями конкурсу.